Вітаємо, це «Звіти наживо» – всеукраїнський медіапроект Суспільного. І нині майданчик нашої студії стає майданчиком для діалогу між громадою та директоркою Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації Світланою Локомською. Добрий вечір. А поруч із нами громадські експерти – це голова громадської організації «Відродження 2015 РН» Тетяна Глущенко. Добрий вечір. І представниця Українського товариства глухих і Всеукраїнської ради перекладачів жестової мови Ольга Рибак. Вітаю. Доброго вечора. І спершу коротка інформаційна довідка про нашу спікерку. Світлана Локомська – директорка Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації. Народилася у селі Куденка Летичівського району на Хмельниччині у 1968-му. Працювала секретар-машиністкою, бухгалтеркою та на інших посадах на низці хмельницьких підприємств. Закінчила Хмельницький технологічний інститут побутового обслуговування і Львівський регіональний інститут державного управління Української академії державного управління при президентові України. Магістр державного управління. У 1996-му прийняла присягу державного службовця. І до 2000-го року працювала у Хмельницькій облдержадміністрації заступницею начальників різних відділів. Далі впродовж 10 років заступницею начальника головного управління праці та соціального захисту населення Хмельницької ОДА. Двічі балотувалася до Верховної Ради у 2006 та 2007 роках. З 2010-го два роки була начальницею головного управління праці та соціального захисту населення, а з 2012-го і до цього часу – директорка Департаменту соціального захисту населення Хмельницької обласної державної адміністрації. Заміжня, має доньку. Перед тим, як перейти до спілкування, зауважу, ми паралельно транслюємось у мережі Facebook, і там ви можете продовжити ставити свої питання у коментарях. За умовами проєкту маємо чіткий регламент і таймінг. Пані Світлано, по 2 хвилини у вас буде для відповідей на питання. Звуковий сигнал буде повідомляти про те, коли час для відповіді добігатиме кінця. Прошу на нього зважати. Через 20 хвилин, шановні глядачі, відкриємо лінії телефоні і запросимо вас долучитися до розмови телефоном. Шановні пані експертки, просимо, ви зможете раніше долучатися до розмови. Якщо у вас будуть зауваження, уточнення, коли буде пані Світлана відповідати, прошу долучайтеся, не лише обмежуйтесь питаннями, але не в перші 5 хвилин, бо вони виключно для звіту пані Світлани Локомської про роботу департаменту у році, який спливає. Прошу, 5 хвилин починається. Дякую. Дякую. Вітаю всіх подолян, вітаю всіх, хто сьогодні в студії. Надзвичайно дякую і люблю прямі ефіри. Чому? Тому що, ви знаєте, ми інколи з колегами жартуємо, кажемо так, галузь освіти, вони навчають і чітко їх питають, що навчили, що вивели в люди, хто отримав спеціальність і де працюють. Охорона здоров'я своє, будівельники своє. Що стосується системи соціального захисту, я вам скажу, ми не перестаємо дивуватися, тому що ту кількість навантаження, яке сьогодні на системі, досить непросто. Якщо ми сьогодні, до прикладу, скажу, органи влади підпадають під скорочення на 50%, то попередньо і уряд, і Міністерство соціальної політики визначили, що кожний департамент соціального захисту населення в області веде понад 110 функцій. Тобто на сьогоднішній день ми маємо новшества, я не буду говорити про те, що робить департамент, які проблеми. Я в першу чергу хотіла би знову звернутися до кожної категорії населення в тому, що ви можете сьогодні отримати від департаменту. Адже ми розуміємо, сьогодні значна чисельність людей, це десь біля 419 тисяч осіб, або більше 30% населення області – це ті особи, які перебувають на обліку в органах соціального захисту населення і отримують різні види соціальних виплат і допомог, починаючи від народження і закінчуючи
якби всіми виплатами, які передбачає законодавство. Тому багато дуже сьогодні дзвінків від молодих мам. А якщо я не працюю, у мене немає певного стажу роботи, чи буду я захищена державними виплатами при народженні? Звичайно, будете. Ці повноваження надані органам соціального захисту, і кожна жінка, яка має право народити дитину, і дав Бог народжує дитину, вона буде гарантована отримати 41 тисячу за народження дитини, першочергова виплата 10 тисяч, і 860 гривень щомісяця через органи соціального захисту, тому що вона не працює. Ми знаємо категорію людей, які на сьогоднішній день думають, що краще, пільги чи субсидії. Я теж би просила при всьому навантаженні на цей блок не панікувати, а прийти в управління соціального захисту і перепитати, чому, тому що вам порахують, що вам вигідніше. За цей період нам передали безліч нових функцій, це безпосередньо. Санаторне оздоровлення учасників АТО, чорнобильців, які в цьому позитив, ми вже не отримуємо путівки від Міністерства соціальної політики, а кожна людина, яка перебуває на обліку, може звернутися до того санаторія, який її визначено лікарем по профілю, і після проходження лікування ми перераховуємо кошти відповідно угоди, яку заключено між санаторієм і управлінням соціального захисту населення. Аналогічно в цьому році нам передали функції дитячого оздоровлення. Тому всі особи, які хотіли би отримати лікування і, скажімо так, певний розвиток для дітей, для молоді в табору «Артек» і «Молода гвардія» – це зараз функції органів соціального захисту, тому теж навідайтесь до наших управлінь. Аналогічно обласна програма оздоровлення теж передана Департаменту соціального захисту населення, і теж оздоровлення в літніх таборах теж здійснюється через наше управління, теж заходьте до нас в управління. На сьогоднішній день дуже актуальне питання, і уряд абсолютно серйозно відноситься до забезпечення житлового учасників АТО, осіб, які поранені, отримали поранення верхніх ніжних кінцівок, і особи, які приймали участь в бойових діях, і є вимушено переселені особи. В цілому за минулі роки от урядом виділено коштів більше, ніж на 150 квартир. І тому, якщо така ситуація виникає, на жаль, не завжди члени сім'ї мають час, можливість, може бажання прийти в органи місцевого самоврядування і поставити таку особу на облік для того, щоб ми могли замовити кошти. Тому однозначно від мене мої колеги отримають доручення дійти до кожної сім'ї, поставити на облік, подати потребу в коштах і щоб ми могли забезпечити такий відсоток. І при зустрічі з учасниками АТО вони дійсно сказали, що ми відчуваємо, що органи соціального захисту на місцях знають, що ми є, до нас звертаються. Так само ряд обласних програм. Ми розуміємо, що дуже велике навантаження сьогодні є на людей фінансової, тому вони хочуть десь якимось чином отримати додаткову можливість отримати якісь певні видатки або якісь програми. Тому на сьогоднішній день понад 10 обласних програм, які мають фінансову підтримку. Це і програма дороговартісного лікування, це одноразова допомога, це виплата до дня виводу воїн з Афганістану сім'ям загиблим, це і підтримка громадських організацій. Тобто ряд фінансових програм, які теж обмежуються не в сотнями гривень, а мільйонами гривень. Буквально одне речення доповню, що сьогодні видатки обласного бюджету, які приходять, субвенція державного бюджету Хмельниччини, обласному бюджету, складає понад 30% коштів, тобто субвенція державного бюджету для Хмельниччини, 30% – це є соціальні виплати. І найбільшою проблемою є те, що люди до кінця не знають, що їм, як вийти в цю чи іншу ситуацію, коли приходять на прийомний день, коли приходять на прийом до спеціалістів, з дуже великою проблемою, яку приходять люди, досить часто виходить, що ми на протязі пару хвилин знаходимо рішення з даної ситуації. Тому завжди готова до співпраці, приходьте, будь ласка, а прямий ефір – це чергова нагода поспілкуватися. Я абсолютно нормально реагую на критику. Ненормально, звісно, боляче, але я вважаю, що це є ті пріоритети, які в подальшому нам треба вивчати, знаходити шляхи їх вирішення для того, щоб ці питання можна було врегулювати. Дякую. Пані Світлано, ви
згадали не раз про учасників АТО і про ті функції, які ми наділили наділено додатково департамент, але ж створено Міністерство ветеранів. От у зв'язку з його створенням, можливо, якісь функції, які були у вас стосовно учасників АТО, перейшли в це міністерство? Ну, справа в тому, що дійсно міністерство таке створено. Вони є штати на рівні міністерства в Києві, але в областях поки що структури не мають. Тому спочатку в нас забрали всі програми, ми закрили всі рахунки казначейства, ми все це передали міністерству, але це буквально тривало на протязі тижня. Буквально за тиждень ці функції нам повернули, і ми знову ж таки зараз відповідаємо. Тобто працює сьогодні кожний департамент і на Міністерство соціальної політики, і на Міністерство ветеранів. Але я думаю, що учасники АТО не відчувають, яке міністерство якби здійснює функції. В цілому два міністерства зацікавлені, щоб вирішити ті проблеми, з якими вони звертаються. І ми на порозі 2020-го, і в новому році ризикують потрапити під скорочення близько 1,5 сотні працівників структурних підрозділів з питань соціального захисту населення райдержадміністрації. Про це відповідне розпорядження голови ОДА від 20 листопада. Чи так це буде? І якщо так, то як це позначиться на роботі соцзахисту області загалом? Ви знаєте, це не то, що проблемно, це, ну, я 3 дні перехворіла, щоб мене зрозуміли. Це дуже важко. В кожному управлінні працює в середньому до 30 чоловік. А як я сказала попередньо, ті листи, які шлало міністерство, це 110 функцій на кожне управління. І ви розумієте, як просчитано було попередньо до скорочення, на кожну людину виділити 15 хвилин. Це неможливо. Неможливо людині пояснити в деяких випадках, що сума субсидій або соціальної виплати саме така. Різні бувають ситуації. Але ми терміново відреагували, тому що найдивніше, ми не могли зрозуміти, чому Хмельниччина 147, 51 працівник в Київській області, 23 в Харківській області і 147 на Хмельниччині. Я дякую, голова обласної державної адміністрації, голова обласної ради активно підключилися до цієї проблеми. Ми попрацювали з Міністерством фінансів. На сьогоднішній день вже підписаний проект постанови, завізований певними міністерствами і має надійти до Кабміну. 100 одиниць нам мають повернути, тому що 27 чоловік в управлінні, ну, фізично, морально не зможуть виконати ті функції. Ще раз кажу, надзвичайно велика сума коштів проходить через департамент, а для того, щоб їх використати грамотно і правильно, ми маємо не тільки їх потратити, ми маємо знайти людину, яка потребує ті чи інші. Тому поки що я сподіваюся, що до кінця року ми будемо мати гарний результат і 100 штатних одиниць нам повернуть. Так, дякую за відповіді, шановні експерти. Прошу, долучайтеся. Ще раз доброго дня. Добре. Мене цікавить сфера, яка стосується дітей з інвалідністю. Чи плануються зміни у 2020 році щодо виплат сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю? І чи є, тому що серед батьків багато питань, вони запитують, чи тільки ці виплати дітям з інвалідністю, чи є, тому що в нас є категорія дітей з особливими потребами, які не мають інвалідності. І раніше звучала така інформація, що вони можуть звертатися в управління праці. Будь ласка, ну, я думаю, роз'ясніть я нам. Так, з собою взяли цифри, я не буду їх зачитувати в цілому. Я думаю, що кожна людина, яка має бажання знати з цього приводу, просто в інтернеті знайти статтю 7 Закону України про бюджет України на 2020 рік. Ця сума зростає, але всі витрати, вони передбачаються безпосередньо цією статтєю. Чому? Тому що чітко регламентується по віку, по категорії і по періоду, яка сума йде. Тому однозначно, якщо прожитковий мінімум зростає на 650 гривень, то і дані суми будуть виплачені теж з певним збільшенням. Але вони будуть коливатися в середньому до плюс-мінус 500 гривень. Якщо попередньо передбачали законом України збільшити соціальні виплати на народження дітей в залежності від кількості дітей, ви знаєте, це питання і в суспільстві, і серед працівників державних органів влади теж не дуже восприйнялось позитивно. Чому? Ми такий досвід вже мали. І виходить, що народжують дітей від залежності від більшої суми ті мами, які в подальшому від тих дітей відмовляються. Чому? Тому що народжує людина, яка хоче жити за соціальні виплати. На жаль, такі випадки є, коли служба у справах дітей, в цьому році це 17 сімей, які призупинені виплати, тому що діти не дітей використовують кошти, а на
батьки, а батьки за своїми власними потребами. Щодо діток-інвалідів, в цьому році, в 19-му, ми отримали теж нову програму, і ми на сьогоднішній день відшкодовуємо кошти за лікування в центрах реабілітації державних діткам з вадами ДЦП, дитячий церебральний параліч. Якщо я так не помилюся, скажу в цілому, це десь приблизно в цьому році 110 дітей. Ми при потребі 117-110 дітей ми оздоровили в таких центрах. Це було використано 23 мільйони гривень. А ці центри мають бути на території області? Уточнення так. Просто. Ці центри реабілітаційні мають бути на території нашої області? Ні. Козявкіна – саме розпространений центр, тобто вони отримують направлення в обласні дитячі лікарні, приходять до нас, ми заключаємо угоду і проплачуємо кошти. А на наступний рік це буде не тільки для діток з дитячим церебральним паралічем, але для інших діток, які мають категорії інвалідності. Це теж є новшество. І на що, ну, до прикладу, 117 чоловік звернулося, ми 110 задовільнили, тому що 7 – це було, може, грудень, в грудні місяці або в листопаді, тобто коли вже трошечки не було видатків. Але на початку року вони отримують, і ми задовільнимо всю їхню потребу. Дякую вам. Дякую. Пані Тетяно, ви опікуєтеся питаннями переселенців. Так. Прошу, перше питання. Шановна Світлана Іванівна, я опікуюсь переселенцями, представляю переселенців, і у мене будуть до вас питання саме з цього приводу. По-перше, мене цікавить, чи є у вас якась короткострокова або довгострокова програма стосовно вирішення найболючіших питань переселенців. На сьогоднішній день це два питання, я вважаю. Це житло для переселенців і, я так вважаю, що ви, мабуть, чули, це позбавлення переселенців пенсій. В тому числі Хмельницьке пенсійне відділення не є виключенням з цього. Внутрішньопереміщених осіб, які досягають пенсійного віку на місяць, на два, на три, на півроку позбавляють пенсії, і пенсійний фонд не вирішує, не виконує рішення судів, згідно з якими їх зобов'язують виплатити заборгованість по пенсії. Тому в мене питання, чи якимось чином ви приймаєте участь в нашій житловій проблемі, і чи якимось чином ви моніторите це ганебне питання про позбавлення пенсій стосовно внутрішньопереміщених осіб? По першому питанню щодо житла. Абсолютно розділяю вашу проблему, тому що на сьогодні, коли почалася, скажімо, війна на території України, не будемо підбирати слова, на Хмельниччину було, переїхало десь біля 7800, отак було людей. І причому ми їх настільки радушно приймали, питалися в чомусь допомогти, і житлом, і гуртожитком, і побутовою технікою, що до мене приходили на прийом і казали, ви вибачте, але я везу ще одних своїх знайомих, ще одних своїх сусідів, тому що вас дуже добре нас приймають. І ми дійсно розуміли, що ніхто з нас не хоче залишитися на місці тої людини, яка пережила цю всю трагедію і кошмар. Але я сказала попередньо, що із числа вимушених переселених осіб сьогодні на рівні держави є тільки програма для тих, хто приймав участь в бойових діях. Але в цей вівторок відбулася нарада за участю президента України, в яку був запрошений не департамент, не, скажімо так, нижчі регальні керівники. Це були запрошені голова обласної державної адміністрації, голова обласної ради. Сьогодні, от буквально розписуючи почту, є доручення президента зробити інвентаризацію житла, яке є, гуртожитки, які є, і проінформувати департамент, також передбачити земельні ділянки, де можна буде будувати квартири саме для переселенців. На мою думку, ті повноваження, які взяв на себе сьогодні президент України і даючи фінансові підтримки на ці всі програми, про які я говорила, я сподіваюся, що почули все ж таки тих людей, які на сьогоднішній день знімають квартири, десь живуть в друзів, знайомих. Тобто, пенсії, Світлана Івановна. Да. Стосовно пенсії, я вам не можу детально сказати, вибачте, то є абсолютно пенсійного фонду питання, але скажу вам таку річ, що ми, державні органи влади, в даній ситуації від судових рішень, в чому є залежні. До нас приходять кошти на виплату тої чи іншої виплати. Тобто, якщо мені дали кошти на субсидії, то я не можу заплатити за дітей. Так само і на пенсії. Приходить певна сума потреби місячна. Якщо приходить окрема сума з держбюджету по судовим рішенням,
вони отримують і вони теж зобов'язані її проплатити. Але дуже прошу, це питання пенсійного фонду, я не зможу його прокоментувати вам детально. Якщо по переселенцям, по житлу, ми, я сподіваюся, в 2020 році будемо працювати так само, як з цими трьома програмами, мені би хотіли, щоб результат був по цивільним переселенцям, вимушено переселеним особам. Цьогоріч в Україні запроваджено монетизацію субсидій з 1 жовтня і пільг на оплату житлово-комунальних послуг. От житель Чернелівки, що на Красилівщині, Борис Сніцар, отримав субсидію готівкою і став боржником. Як так, Неля Шпулак з'ясовувала. Подивимось і продовжимо. Борис Сніцар через травму хребта уже понад 20 років прикутий до ліжка. У хаті, де живе, має і централізоване водопостачання, і газове опалення. Для оплати цих благ, каже чоловік, користувався субсидією. Додає, в березні він отримав разом із пенсією 7 тисяч гривень субсидії, які використав на лікування дружини. Через тиждень, розповідає Борис Сніцар, прийшов рахунок за газ з боргом в 11 тисяч. Тут приходить Наталя, яка по газу від цієї контролер. Якова Наталочка, я тебе попрошу, в тебе ж є попереднє? Вона каже, є, давай візьми сліжі. Яка в мене заборованість там, що вони мене хочуть? Вона взяла, постала, от того, яка, оце пару минут вона взяла, пересчитала, каже, що вони у вас хочуть? 20 кубів ще є економії. Того ж дня, розповідає Борис Сніцар, газівники знову до нього навідалися відрізати газ за борги. Відрізали вони той газ, через місяць приходить мені, вони сказали, тут бумажку мені десь лишили, 11 тисяч, це все правильно, показник той. Через місяць десь приблизно приходить мені бумажка 13670 чи 770, не пам'ятаю. Ціле літо, розповідає Наталя Латюк, соціальний працівник села Чернелівка, її підопічний Борис Сніцар шукав правди. Згодом таки зібрав кошти та погасив борг за газ. Борис Сніцар не розібрався з монетизацією субсидії, тому й потрапив у боргову яму, каже Ніла Островська, голова Красилівської міської тергромади, до якої входить село Чернелівка. Він тоді неправильно зрозумів, що ці кошти, монетизація субсидії, що якщо їх отримати, їх треба одразу нести і платити за газ, не допускати боргів. Ми буквально за хвилину відкриваємо телефонні лінії. Ви побачите номер на своєму екрані і можете долучатись до нашої розмови, телефонувати. А поки, пані Світлана, скажіть, наскільки, як часто трапляються такі от ситуації, як ми сьогодні бачили, і наскільки взагалі себе виправдовує монетизація? В цілому це є одиничні випадки, і є соціальні працівники, які обслуговують дану категорію населення. Ну, розумієте, в нас сьогодні така ситуація була по Новосинявському будинку інтернату, коли аналогічно прийшли представники відповідної служби і просто вони поважали за потрібне відрізати газопостачання до будинку інтернату. Ми теж відреагували і, слава Богу, все закінчилось позитивно. В даній ситуації монополісти трошки собі дозволяють більшого, ніж потрібно. Але я завжди прошу людей, якщо ви отримуєте кошти на субсидію, а монетизацію почали вимагати все-таки з минулого опалювального сезону, все ж таки населення. Люди хотіли отримати кошти готівку для того, щоб розрахуватися. І в минулому році з економлених коштів, тобто і за теплою, і землі, і за іншу, ми майже 2,5 мільйона гривень роздали людям, люди отримали на карточку, це ті кошти, які люди зекономили. Але те, що зробив безпосередньо пан Борис, він використав дійсно для жінки. То я хотіла би йому сказати і іншим мешканцям, якщо ви маєте таку проблему і вас хтось хворіє, в області вже багато років функціонує програма дороговартісного лікування. Будь ласка, зверніться або в управління соціального захисту за місцем проживання, або в наш обласний департамент. Чому? Дана програма дає право людина, якщо проходить операційне втручання, дороговартісне лікування, хіміотерапію і інші хвороби, заміни суглоби та інше, ви маєте право 4 рази на рік отримати матеріальну допомогу, але це єдине, що має бути заклад обласний комунальний або комунальний на території України, не комерційний.
В цьому році ми профінансували 8 мільйонів, у минулому 8 мільйонів. Тобто в середньому до 2 тисяч осіб отримує таку матеріальну допомогу. Її середній розмір від 3 до 10 тисяч гривень. Тому просто треба запитати в соціального працівника, написати лист в департамент, що у мене є така проблема. Вам підскажуть і нададуть роз'яснення, що треба зробити. Ви кажете про 8 мільйонів, я дивлюся, що в цьому році закладено 4 мільйони на дороговартісне лікування. Правильно, це є базовий бюджет, але ще 2 рази мінімум на рік вони будуть коригуватися. Тобто на базовий бюджет ми будемо мати 4 мільйони, на протязі наступного періоду, при потребі ми забезпечимо людям таку. І ще уточнення, а от лікування рідкісних захворювань, воно сюди ж включається, в дороговартісне лікування, чи це щось за всім? Одне з документів, який дає право нам провести оплату, це лікар дає консультаційний висновок. І саме лікар за діагнозом пише, відноситься ця хвороба до дороговартісного лікування чи не відноситься. Якщо лічащий лікар дає такий висновок, тоді є всі підстави, і ще раз кажу, ну, в середньому кожна комісія, яка засідає раз в квартал, тобто проходить квартал, і ми на протязі 10 днів наступного місяця розглядаємо від 600 до 800 справ для того, щоб проплатити людям таку допомогу. Ще раз скажу, що людина має право 4 рази в рік отримати таку допомогу. І люди, які хворіють онкозахворювання, інші такі важкі хвороби, вони тривалими роками отримують таку допомогу і використовують ці кошти саме за призначенням. І повернусь ще от продовження теми субсидії. Маємо відеозапитання від мами дитини з інвалідністю Галини Москалюк. Прошу. Зверталися на рахунок субсидії в соцзахист. Нам відповідь була через 2 тижні, потім казали на комісію, ви 100% підходите під комісію на розгляд питання. Чому сумнів? Чому 2 дітей, 1 дитина інвалід, півставки, за дитиною доглядаємо, за дитиною інвалідом. Які сумніви в нашій сім'ї можуть бути? Чому думають, чи нам надавати? І друге питання. Ми замовляли протезне взуття, півроку чекали, довгий час, за який період в дитини виросла нога, постава змінилася, укорочення забралося, а взуття зробили з укороченням, з урахуванням того укорочення. І тобто ми не маємо змоги носити. Півроку чекали, перерахування було півроку майже. Якщо я правильно почула, жінка, яка в даній сім'ї виховує 2 дітей, одна з них інвалід, але вона працює на півставки. На сьогоднішній день постанови Кабінету міністрів України чітко визначено, що особа працездатного віку має отримувати повна зайнятість, то повна ставка. Враховуючи, що дитина інвалід, однозначно то є проблема. І саме рішення місцевої комісії, органи соціального захисту і місцевого самоврядування мають право прийняти таке рішення. Тому що, на жаль, на сьогодні панує тіньова зайнятість, люди працездатного віку, вони можуть працювати на півставки, числитися, а в конвертах отримати заробітну плату. Тому в такому випадку комісія не затримує. Якщо ви звернулися 1 жовтня, а комісія, до прикладу, відбудеться 20 жовтня, то процес нарахування вас буде з 1 жовтня, з дня звернення вас до органів соціального захисту. То не є проблема і абсолютно хай воно вас не лякає. Дійсно, ви ж розумієте, тематика субсидій обговорюється тривалий час, і ми дуже багато мали попередній період, коли люди говорили, що сьогодні приїжджає людина на крутій машині, живе в високоповерхових будинках великої площі, і вона теж отримує субсидії, як та людина, яка живе в селі і не має ніякого достатку. Постанова, яка набрала чинності в минулому році, вона досить ужорсточила дану ситуацію щодо реєстрації людини, щодо матеріальних заохочень, щодо фінансової можливості, щодо кількості людей. У нас дуже багато випадків, коли людина живе в одному місті, приписана в другому, і тобто такі трошечки, знаєте, побутові каламбури, від цього ніде не дітися. Щодо засобів реабілітації. Погоджую з вами, в нас цьому році досить нелегко йшло фінансування з державного бюджету, але якщо ви отримали взуття, то ви знаєте, в постанові написано, що для дорослої людини це є 2 пари осіннього і літнього, для діток не обмежена кількість взуття в залежності від розміру вашої дитини. І якщо на день
коли ви прийшли забирати взуття, воно вам не підходить, ви від нього зобов'язані відмовитися, і завод-виробник вам має зробити нове взуття. А чекати ще півроку? Ну, це, може, випадок був, ну, не знаю. Я би хотіла би з цією людиною звернутися, зверніться, будь ласка, до нас, ми подивимось, який завод-виробник. На сьогоднішній день досить серйозний ринок, конкуруючий ринок по виготовленню взуття і протезних виробів. Законом України про основи соціальної захищеності визначено, що надання соціальних послуг мають право і державні, і недержавні установи. Тому сьогодні дуже активно за останні 2-3 роки активізувалася робота недержавних підприємств, які виготовлюють різні види засобів реабілітації. І гроші підуть за тим виробником, який вибрала людина. Якщо ми мали раніше хмельницькі протезні підприємство, то сьогодні ми маємо ну, до 50 виробників. Я зрозуміла, що затримка була через фінансування. Так, через фінансування. Вона залишається оця проблема, затримка з фінансуванням? Перше півріччя завжди є проблема, тому що ну, скажімо так, обов'язкові щомісячні виплати, вони в строк проплачуються. Всі виплати, які йдуть, скажімо, не щомісячні, вони, на жаль, є з затримкою, тому що велика потреба. Але, ще раз кажу, в даній ситуації терміново завод мав переробити і отримати те взуття, яке сім'я потребує. Зрозуміло. Я нагадую, що ми працюємо наживо, і ви можете долучатися до розмови телефоном. Якраз маємо дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, я пільговик, ветеран Збройних сил. Так. І от мене перевели на безготівкову оплату через Ощадбанк. І от я не пойму, нету ніякої зв'язки між Ощадбанком і організаціями, які обслуговують комунальні, ну, всім комунальним службам. І виходить, сьогодні вже 26 число, а я до сих пор не можу оплатити. Не знаю, сколько мне платить за каждую службу. Звоню по всем службам, а тогда одобрение. Они говорят, банк ничего нам не присылает, и мы ничего не знаем. Звоню в банк, а банк говорят, звоните в соцслужбу городскую, пусть они нам сообщат, сколько кому платить, понимаете? Ну неужели нельзя поднять вопрос перед Киевом, чтобы мы эти деньги выдавали на руки? Никаких проблем тогда этих не будет. Я получу эти деньги, и сам пойду и заплачу. Ваше питання зрозуміло, дякуємо вам. Дякуємо, зрозуміло. Ну, дивіться, на руки через касу однозначно не можна. Я думаю, що ви правильно розумієте, так само, як і я. Дійсно, постановою передбачено, що всі витрати, виплати проходять через Ощадбанк, через державний банк. В разі, якщо ви обслуговуєтесь в іншому банку, ви можете написати заяву і переведуть ваші всі нарахування в той банк, в якому ви обслуговуєтесь. Тобто, наприклад, зарплатний проєкт або інше. Але вам не потрібно зав'язуватись на Ощадбанк і робити з цього проблему. Чому? Тому що вам приходить квитанція і написано «сума обов'язкового платежу». Це ту суму, яку ви зобов'язані сплатити. Іншу суму, яку отримують кошти, і накладається програма Ощадбанку органів соціального захисту і надавачів послуг, ця сума проплачується Ощадбанком і до вас прийде смс-повідомлення. В такому випадку перший місяць, всі вересні місяці, в нас були проблеми, тому що дві нових програми Ощадбанка і Міністерства соціальної політики не зовсім було состиковано, і ми дійсно цілий місяць, ну, повірте, ви прийдете в управління соціального захисту, наші працівники працювали в суботу і в неділю до 12 годин ночі, тому що вони провіряли ті зміни в програмі, які проводили міністерство. Тобто про вихідні в управлінні соціального захисту населення, я думаю, що вже мало хто говорить, і ви, навірно, приходите, і ви бачите, якими періодами працюють наші працівники. Тому ще раз кажу, ви проплатили обов'язкову суму, яка йде ваша, сума до сплати, все інше проплатить Ощадбанк по мірі надходження коштів. Якщо Ощадбанк затримує кошти, то не ви будете сплачувати штрафні санкції, а це будуть проблеми Ощадбанку в подальшому між Ощадбанком і надавачем послуг. Якщо виникне якісь питання, чекаю вашого письмового повідомлення, розглянемо і окремо дамо вам відповідь. І ще один телефонний дзвінок маємо, а далі, шановні пані експертки, вам буде слово. Зараз слухаємо дзвінок. Добрий вечір. Ви
Не чути. Ми не чуємо. Ми не чуємо. Будьте добрі, зателефонуйте ще раз. І сформулюйте дуже лаконічно своє питання. Дякуємо. Або відійдіть від телевізору. Або відійдіть трошки далі і ще раз. Вас не чути. Ви можете відійти і ще раз повторити питання? Все. Чекаємо від вас ще дзвінка. Прошу, пані Тетяна. Світлана Іванівна, в мене до вас таке питання. Згідно вашого положення, ви зобов'язані проводити моніторинг у сфері надання соціальних виплат. Дуже багато в мене нарікань на роботу тієї комісії, яка надає субсидії, тому що внутрішньо переміщені особи можуть отримувати субсидії виключно за рішенням комісії. Комісія не завжди приймає законні рішення. Більше того, потім не бажає виконувати рішення судів, коли скасовуються їх рішення. Тому в мене питання, чи проводите ви якийсь моніторинг з цього питання? З якості. Хмельницькому мова йде? Безумовно, безумовно, тільки місто Хмельницьке. Коли внутрішньо переміщених осіб незаконно позбавляють субсидії, а потім комісія повторно не бажає виконувати рішення суду, яким скасовується попереднє незаконне рішення комісії. Але в області теж цікаво, чи є такі. Ну, в першу чергу. Я вибачаюсь, але це стосується не тільки внутрішньопереміщених осіб. Мене взагалі дуже хвилює якість роботи цієї самої комісії. І ви зобов'язані, згідно вашого положення, проводити моніторинг цьому. Ну, однозначно. По-перше, в склад комісії входять працівники органів соціального захисту, однозначно, наші працівники входять. Да? Якщо саме вони надають рекомендації по прийняттю незаконних рішень. Так, але вони не можуть це прийняти самі від себе. Люба комісія працює відповідно до положення нарахування пільг, субсидій і різних видів допомог. Тому не може просто спеціаліст сказати, що я не хочу, бо ви мені не подобаєтесь. Вона має обґрунтувати. І коли дають відповідь, то дійсно в таких випадках пишуть, що ви маєте право звернутися в суд. Але людина в першу чергу приходить тоді в обласний департамент. Ми тоді ще в обласному департаменті розглядаємо ситуацію. Тому що, ну, я скажу, дуже багато випадків, найбільше розпространений випадок, коли, особливо в сільській місцевості, останній випадок, людина отримала субсидії, і коли зробили перевірку нарахування субсидії і виплату, вийшло, що людина не зареєстрована за даним місцем проживання. А сільська рада дала довідку, що людина проживає і зареєстрована. Фактично, людина з 2005 року була зареєстрована в місті Хмельницькому. І виходить, що сьогодні людина, яка живе в селі, яку всі знають, вона зобов'язана за субсидії повернути 41 тисячу гривень в бюджет, тому що вона незаконно її отримала. Вона не подумала, що вона зареєстрована в місті Хмельницькому. І таких випадків буває досить багато. Тобто, коли комісія вже відмовляє, то це вже є якісь підстави, чому вони ссилаються на що. В іншому випадку роблять запит в департамент. Якщо департамент не може вирішити питання, якби теж підтримує думку комісії, ми робимо запит в Міністерство соціальної політики. Тобто, по кількості запитів, ну, зараз не готова сказати, але я думаю, що тобто це не можна вам факт. Надавати запит, чому ось у мене є конкретний випадок, чому комісія не виконує рішення суду. Тобто, я можу вам надати такий запит. Давайте попрацюємо. Добре, добре. Добре. Заходьте. Прошу, пані Ольга. Світлана Іванівна, ви вже зачепили питання забезпечення технічними засобами реабілітації по індивідуальній програмі реабілітації. Ще, будь ласка, два слова скажіть, яка була ситуація в цьому році, і чи людина, яка не отримала його по ІПРу, може це отримати в наступному році, чи їй повторно потрібно звертатись до вас. І друге питання, бо я не знаю, чи в мене буде час, щодо підтримки громадських організацій. Я знаю, що ви практикували конкурс соціальних проєктів. Чи продовжите ви таку практику, як плануєте з цим питанням працювати в наступному році? Дякую. Щодо забезпечення засобів реабілітації, скажу так, що буквально на тому тижні ми отримали повну потребу, яку до кінця року нам треба. Ми її вже освоїли. Чому? Тому що для того, щоб ми замовили суму, ми просимо завод, все ж таки, знаєте, підписати акт виконаних робіт, щоб ми могли, от прийшли кошти і ми їх зразу проплатили. Тому, якби на сьогоднішній день всі контрольні звернення громадян, які були в мене на прийомі, ми перезвонили і люди отримали всі засоби реабілітації. Тобто це стосується всіх категорій? Так, але якщо хтось не отримав, то не є проблема, вони не треба їх перероблювати на наступний період, людина так і отримає. Єдине, що якщо це дітки, то дійсно зробити нові заміри
Ну і старшій людині можна зробити нові заміри, якщо це більше півроку. Ну, я кажу, це одиничні. Ну, якщо випадки. Це стосується, да. Там, да. Зокрема, життя, але ж то перелік великий. Тому ситуація на сьогоднішній, ми отримали два транша на протязі листопада. Грудня це було більше 8 мільйонів гривень, тобто фактично ми змогли розрахуватися заводами-виробниками. Щодо громадської організації інвалідів, скажу так, що дійсно і в минулому році, і в цьому році ця сума передбачена, на черговий раз йде 400 тисяч гривень, але в минулому році, в березні 2019-го, я вже живу 20-м роком, прийнята постанова Кабінету міністрів України, і ми, на жаль, позбавили права отримати суми на виконання статутних повноважень товариства УТОС УТОГ і громадською організацією чорнобильців нашого. Чому? Тому що це є всеукраїнські організації. Але ми в постанові виписано, що дані видатки проходять через фонд соціального захисту інвалідів. Тому на початку року ми зустрічалися з керівником фонду соціального захисту інвалідів, ми зустрічалися з керівниками УТОС і УТОГ. В цілому вони витрати отримують, а в іншому випадку ми компенсуємо тим, що, до прикладу, є певні День білої тростини, інші заходи ми фінансуємо. І плюс просимо керівників обласних організацій, щоб вони попрацювали з людьми, і ми надаємо їм одноразову матеріальну допомогу. Дякую вам. Маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір, студія. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий. Будь ласка, коротко ставте своє питання. Алло? Ми вас чуємо. Будь ласка, ставте питання, чуємо вас. Ага. Ну, в мене не питання, а скоріше питання до Світлани Іванівної. Це голова обласної організації УТОС, тільки що перезаводили нас. Ну, що стосується роботи нашого департаменту, всієї команди і особисто Світлани Іванівни, то я можу висловити тільки вдячність, тому що ми багато років співпрацюємо. І практично все, що залежить від них на рівні області Хмельницького департаменту, то ці питання наші вирішуються. Хоча, звичайно, складнощів багато і труднощі є, тим не менше, якби ми по мірі можливості вирішуємо. Але в нас є дуже гострі питання, які залежать від рішення, скажем, Кабінету міністрів Міністерства соцполітики. Ось, наприклад, у нас серйозна проблема з засобами реабілітації. Вони визначені міністерством в дуже обмеженому порядку і дуже мало коштів на них виділяється. Тому люди десятиліттями не можуть отримати самі необхідні речі, які вони можуть використовувати у побуті, там навчанні чи при роботі. Це перше якби питання. Друге, ми з 1933 року наше товариство. І в радянські часи інваліди по зору були прирівнені до ветеранів війни. Ми користувалися багатьма пільгами, в тому числі право на ортопедичне спеціалізоване взуття. Чому? Тому що, знаєте, якщо в людини немає показань, то нам вимали це право, тому що наші люди дуже швидко зносять взуття. Будь ласка, закінчуйте. І сьогодні все дуже дорого, купити на мінімальні пенсії теж не можна. Але саме в цьому році прийшло розпорядження теж, що без показань інвалід по зору просто не має права на це взуття. І ще одне, ну і багато принципів питань і по доступності, але ще хочу третє. Все, дякуємо. Два питання отримали. Я ще додам, тому що стосовно засобів реабілітації маємо ще відео питання від регіональної представниці Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Хмельницькій області Оксани Кізаєвої. Послухаймо, а час дуже швидко збігає, тому попрошу відповісти на всі разом, тому що стосується однієї теми. Прошу. В
Занепокоєння особисто в мене виникає, коли ми, здійснюючи моніторингові візити, бачимо, що в осіб з інвалідністю дуже погано забезпечуються відповідні засоби реабілітації, які їм реально необхідні. А все через те, що в тих програмах, в індивідуальних програмах реабілітації даних осіб, вони заповнюються формально, немає індивідуального підходу. Дуже рідко, коли МСЕК, медико-соціальна експертна комісія, виїздить саме до них на місце, в ці інтернатні заклади, де вони проживають, де вони знаходяться. В зв'язку з цим, тобто і формальним підходом, особи не забезпечуються тими засобами реабілітації, які їм потрібно. Що зроблено для того, щоб вирішити цю проблему, яка дійсно існує по всім закладам? Можу не погодитись ні з Оксаною, представником уповноважених, не з Ларисою Володимировною, що є така проблема. Я пропоную так, ми однозначно інформуємо міністерство про проблему, пишемо листи, що просимо прискорити фінансування. Я думаю, що на рівні громадськості, ми, проводячи чергове засідання, ми просто підготуємо звернення до міністерства за підписю керівників громадських організацій, але разом з тим, Ларисо Володимирівно, інші керівники громадських організацій, я думаю, ви повідомите теж свої вищестоящі установи в Києві, нехай би вони звернулися до міністерства і зверненням, щоб фінансування програми забезпечення засобами реабілітації пересування осіб з інвалідністю фінансували, хоча б поквартально. Проблема в надходженні фінансів є. Фактично ми, до прикладу, в цьому році в березні отримали, в нас була заборгованість більше 800 тисяч за минулий рік. І фактично літом ми отримали ще до 6 мільйонів, а остальні кошти ми отримали лише в грудні місяці. В грудні місяці ми змогли розрахуватися. Хоча, якщо повернутися до тих засобів реабілітації, які були раніше і як вони виготовлялись, то ми бачимо значні зміни в якості. Це є полегшені засоби реабілітації, це є сучасні моделі, це є індивідуальний підхід. Людина сама обирає засоб реабілітації, сама вибирає завод-виробник. Це є цілі каталоги, які знаходяться в комп'ютерній мережі, де людина не спіша може передивитися всі варіанти і звернутися із індивідуальним засобом реабілітації відповідно до анкети. Не так, як раніше, привезли коляски, і ми шукаємо, який людині підійде. А зараз анкети написано: людина такої ваги, такого росту, така ширина сидіння, така вада там лівих, ніжних чи верхніх кінцівок, правої чи верхньої кінцівки, тобто зараз засоб реабілітації йде під людину. Але затримка фінансування, погоджуюсь, і цю проблему треба вирішити. Щодо комісії МСЕК, ми мінімум раз в рік проводимо таку спільну нараду з лікарями медичної комісії. Тому сказати за будинки інтернати, що у них затримка в засобах реабілітації, не дуже можу погодитися. Мені приємно, коли я заходжу в будь-яку установу, і в нас стоїть певна кількість засобів реабілітації. Сьогодні це є і туалети, це сьогодні є і підйомники, сьогодні це є і однозначно засоби, коляски інвалідні, і інші предмети, якими сьогодні оснащені наші установи. Тому в порівнянні чи з 5 роками по тому, звичайно, сьогодні кожна наша людина має можливість пересуватися. І прошу, пані Тетяно, ще маєте питання? Так, в мене таке питання спонтанно виникло з приводу ваших слів. МСЕК, ви проводите наради з лікарями МСЕК. А скажіть, будь ласка, от у мене є один інвалід, якому засоби реабілітації, він сліпий повністю. МСЕК йому виписав засоби реабілітації. Це тактильна тростина і годинник, і більше нічого. То в мене постає питання, якщо ви кожен місяць з ними проводите наради, то де ж результат? Кожен місяць я не можу з ними проводити. Індивідуальна програма реабілітації, вона розробляється на 2 роки. Вибачте, на 2 роки сліпому інваліду надати тактильну тростину і годинник – це і роботу в ОТОСі, якої немає в ОТОСі. То хіба це реабілітація? Програма реабілітації складається з 4 листків. Да? Тому ми це знаємо. І я думаю, що людина, яка прийшла з вадами зору, яка тотально незряча, її все рівно хтось здійснював супровід цієї людини. Безумовно. І коли людина приходить, в комісії сидить представник громадськості. До прикладу, МСЕК сьогодні аналогічно, Шубковський Володимир Григорович є представником громадськості в медичній комісії.
Тому, ну, знаєте, проблема в нас через те, що ми замість того, щоб говорити, просто ображаємося один на одного, і ми не маємо результату. Світлана Івановна, я не можу, вибачте, що я вас перебиваю, я не можу з вами погодитись, тому що є закон, є стаття 23 закону про реабілітацію інвалідів, там чітко зазначено, що програма реабілітації повинна бути не менше, ніж типова програма реабілітації, яка затверджена постановою Кабінету міністрів. І там однозначно немає для конкретного захворювання. І там однозначно немає тільки трастини і тільки... Звичайно, людина має право на забезпечення іншими засобами, самим взуттям. Фізична реабілітація, медична реабілітація і ну, так я далі. Думаю, що це десь така, знаєте, ну... Проблема винайшла. Це дуже велика проблема. Приходьте, будемо працювати в робочому порядку. Я хочу повернутися до проблеми внутрішньопереміщених осіб. У мене до вас таке питання. Скажіть, будь ласка, чи будете ви планувати, ви на початку сказали, що будете відстежувати гуртожитки, там, землю для цього, чи будете ви планувати передання в гуртожитках кімнати у власність внутрішньопереміщеним особам? Тому що жити на ліжку місці, вибачте, людям, це шостий рік, це якось дуже незручно. Ще раз скажу, якщо на сьогоднішній день президент зібрав перших осіб області і дав таке доручення, я переконана, що це будуть державні кошти, які прийдуть в області для певного використання. До прикладу, що ми сьогодні отримали для дітей-сиріт кошти, і ми купили 75 квартир, то один будинок сімейного типу 4,5 мільйона виділений на їх будівництво. Аналогічно буде написано чи в указі, чи в постанові Кабінету міністрів України. На що ці кошти будуть? Буде сума на будівництво, буде йти на закупівлю, буде йти на що? Тоді вже ми чітко будемо мати і кошти, і напрямки їх використання, які ми маємо. Давайте просто співпрацювати разом, приходьте до нас як можна чаще, ми в робочому порядку, все, що можливо. І менше хвилинки до завершення, буквально от в кілька секунд вкладіться, будь ласка, бюджет на наступний рік має бути на 4,4 мільярда меншим, так казав Сергій Пенюшкевич, директор департаменту фінансів, так? Департамент соцзахисту буде на чомусь заощаджувати? Ні, департамент не буде переважно. Що на утримання будинків інтернатів з обласного бюджету, ми будемо отримати більше 6% по ряду. Від 6 до 15% в нас зростає бюджет. Що по державним програмам сума не зменшиться, тому що з того, що ми починали, що закон України передбачає все ж таки від залежності від категорії населення збільшення суми. Тому ми готові. 6 програм нам передаються з фінансового управління департаменту, тобто про зменшення видатків мова не йде. Все, дякую вам, дякую за відповіді, дякую, шановні експерти, вам за участь і за ваші питання. Час нашого ефіру вичерпано для тих, хто дивився нас по телевізору, а зараз продовжиться неформальне спілкування у Фейсбук, уже у гарному настрої. Нас десь чекає Богдан Семенюк, продовжимо у мережі спілкування неформальне. Всім дякую. Спасибі.